волонтери з Смілянського осередку громадської організації «Січ» шукають різні шляхи допомоги. Наразі сконтактувалися з благодійною організацією у Данії, і ті змогли знайти комп'ютери для українських шкіл. У Смілі 10 навчальних закладів змогли отримати оргтехніку. Педагоги запевняють, наразі цифрових пристроїв у школах забагато не буває, адже сучасні реалії вимагають постійного осучаснення і комп'ютерної техніки. Звичайно, така допомога дуже потрібна, і ми дуже вдячні за таку допомогу, яку вам надають. Це допоможе нам якісно організувати навчання, яке в умовах воєнного часу, на жаль, у нас буде проходити онлайн. В свою чергу ми активно допомагали також Збройним силам і давали комп'ютери на початку війни, які були вкрай необхідні для Збройних сил України. А зараз ми дуже вдячні, що хоч якісь комп'ютери нам також дадуть для якісної організації навчання. В школі на даний момент навчається 554 учні, 50 комп'ютерів, ну і буде ще один, уже 51. Серед тих закладів, що подавали заявки на отримання комп'ютерів від благодійників, була й гімназія імені сенатора. У нашій школі один комп'ютерний клас. На даний момент цим комп'ютерам більше 10 років, відповідно, ми вже є застарілими для навчання. За новою програмою, відповідно, з'являються нові програми, які учні вивчають. І на даних комп'ютерах вже деякі програми, нові версії, вони вже, їх не можна вже встановити, тому що не відповідає саме програмне забезпечення цього комп'ютера. Так, тому для якісного навчання учнів потрібно вже сучасніші комп'ютери, оновлені, які відповідають державним стандартам. Вдячні за подарований комп'ютер і батьки учнів закладу, адже в нинішній скрутний час будь-яка допомога дуже цінна. Технічний прогрес не стоїть на місці, і ми, як батьки, дуже раді з того, що громадська організація надала таку благодійну допомогу, оскільки новації мають бути і в школі також. І починається новий навчальний рік, і треба, щоб поза сумнівом, чи будемо ми навчатися онлайн, чи будемо ми навчатися офлайн, технічне оснащення школи має бути на належному рівні. Звичайно, по одному комп'ютеру для навчального закладу це небагато, але крок за кроком дозволяє йти до осучаснення оргтехніки в школах. І волонтери Смілянського осередку громадської організації «Січ» не збираються зупинятися. Попереду, твердять, у них ще багато роботи з іноземними партнерами. Та й українцям треба згуртовуватись для спільних справ. Громадська організація «Січ Сміла» – це волонтерський центр, який старається допомагати не тільки внутрішньо переміщеним особам, Збройним силам, а також ще й пенсіонерам, інвалідам, малозабезпеченим сім'ям. І так вийшло, що дізнались про потребу, що в школи, в деякі школи потрібні комп'ютери. І ми написали партнерам в Данію, що є така потребність, необхідність. І вони її задовольнили. Тобто ми стараємося розширятись там, де ми тільки зможемо бути корисними. Тобто це можуть бути різні процеси. Партнери з Данії передали в Україну 130 комп'ютерів на Черкаську область, з яких 25 комп'ютерів піде на місто Смілу та район. Тому що зараз буде навчальний рік, можливо, він буде дистанційний в онлайні, тому що у нас війна. 10 комп'ютерів ми передали в місто Смілу і 15 в район. Це буде Ротмістрівська ОТГ. Долучайтесь до волонтерського руху, тому що це дуже корисна справа наразі. Об'єднуйтесь, разом ми зможемо більше. Слава Україні!